Village Life. П'ятьох причин, чому сільське життя формує здорових дітей, все про життя в селі Village Life. Ми багато чуємо про те, що дорослі переїжджають за місто, щоб врятуватися від стресу та метушні міського життя, але останні дослідження показують, що стрес впливає і на дітей. Стрес може негативно впливати на фізичний, емоційний стан та розвиток дітей. Дітям доводиться балансувати між напруженим навчальним графіком, великою кількістю стимулів, які вони отримують перед екраном, та серйозною нестачею фізичного виховання в школах. Для багатьох сімей, які борються зі стресом у дітей, привабливим є перехід до більш простого, природного способу життя. Нижче наведено п'ятьох способів, як сільське життя може допомогти батькам виховати природно здоровіших і щасливіших дітей. 1. Більше можливостей для вільної гри. Зростаюча кількість досліджень показує, що діти найкраще вчаться і процвітають, коли їм надається можливість для неструктурованої вільної гри. Будучи повною протилежністю комп'ютерам та відеоіграм, цей тип гри глибоко стимулює уяву дитини і водить її в стан потоку, подібний до того, що ми відчуваємо під час глибокої медитації. Згідно з дослідженнями, подібними до тих, що цитуються в Scientific American, вільна гра заохочує до вирішення проблем, зміцнює мовні навички, підвищує самооцінку, зменшує стрес, сприяє розвитку емоційної та розумової гнучкості, розвиває соціальні навички. Широкі відкриті простори та обмежений доступ до екрану, вдома та у сусідів, пропонують ідеальний простір для дітей, щоб дослідити силу та веселощі власної уяви. 2. Сильніші мікробіоми, імунітет. Можливо, ви чули, що сільські діти хворіють менше, ніж міські. Це дійсно так, і причина цього полягає в тому, що діти з сільської місцевості піддаються впливу більшої кількості мікробів. Чим більше мікробів ми зустрічаємо, тим сильнішими і здоровішими стають наші мікробіоми. Що таке мікробіом? Це сукупність понад 1 трильйона мікробів, які містяться у вашому організмі на шкірі, в роті, травному тракті та інших частинах тіла. Ці мікроби, або наша внутрішня екосистема, допомагають нам протистояти хворобам і зміцнювати імунітет. Найздоровіші мікробіоми походять від вдихання великої кількості свіжого повітря, взаємодії з тваринами, впливу садового ґрунту, гри в грязюці, вживання домашньої, неультрастерильної, їжі та споживання культивованих, ферментованих продуктів, багатих на пробіотики, всі продукти сільського життя. 3. Менше шумового забруднення, менше стресу. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я та Агентства з охорони навколишнього середовища, шумове забруднення може спричинити низку проблем зі здоров'ям, включаючи порушення сну, зниження академічної успішності, розлади мовлення, погіршення когнітивних функцій та інші захворювання, пов'язані зі стресом. Діти є особливо вразливими, оскільки вони раніше лягають спати і тому піддаються більшому впливу нічного шуму. Сільський спосіб життя стирає більшу частину шумового забруднення, яке спостерігається в містах і передмістях. Уявіть собі, замість того, щоб вкладати дітей спати з барушами або білим шумом, щоб заглушити дорожній рух, ви можете дозволити їм заснути під ніжну колискову цвіркунів і деревних жаб. 4. Більше фізичної і цілеспрямованої активності. Ні, не всі сільські діти отримують більше фізичних вправ. Малорухливий спосіб життя пронизує сільські та міські громади. Але життя на присадибній ділянці, наприклад, на фермі для хобі, може сприяти більшій кількості природних, цілеспрямованих фізичних вправ для всієї сім'ї. Садівництво, догляд за тваринами, лазіння по деревах, піші прогулянки, їзда на велосипеді, полювання, гонитва за світлячками, верхова їзда, догляд за землею, збирання паличок і загальна робота по господарству – все це сприяє цілеспрямованій фізичній активності. Коли діяльність має певну мету, є обов'язковою і приносить задоволення, наприклад, фізична робота по господарству, достатня фізична активність є бажаним відпочинком для дітей. 5. Чистіше повітря, здоровіші легені, менше алергії та астеми. У більшості великих мегаполісів попередження про якість повітря стали нормою. Як соромно тримати своїх дітей в закритому приміщенні або відмовлятися від власного маршруту пробіжки, щоб захистити свої легені у власному рідному місті. Згідно з дослідженням, опублікованим на сайті WebMD, діти, які живуть на фермах, менше хворіють на астему та алергію, як повітряно-крапельну, так і харчову, завдяки кращій якості повітря та більшому впливу корисних мікробів. Враховуючи, що немає нічого важливішого для нашого виживання, ніж повітря, цілком логічно, що свіже, чисте повітря робить дітей сильнішими та здоровішими. Сільське життя може забезпечити багато переваг для здоров'я дітей, але батьки повинні бути прикладом для наслідування. Якщо ваші діти не звикли до сільського життя, можливо, вам доведеться навчити їх насолоджуватися новим оточенням. Почніть з того, що покладіть серйозні обмеження на час, проведений вдома перед екраном, і виходьте з дітьми на вулицю.
заохочуйте їх досліджувати, купіть їм велосипед і пару гумових чобіт, встановіть тролей, посадіть сад, доручіть їм фізичну роботу і зробіть їх відкритий простір сприятливим для вільних ігор. Нарешті, не бійтеся дозволити їм нудьгувати. Хоча спочатку вони можуть скаржитися на це, в кінцевому підсумку це вчить їх знаходити власні розваги та дорогоцінні творчі здібності. Як би ви заохочували своїх дітей бути здоровішими в сільській місцевості? Які спогади ви маєте про сільське життя в дитинстві? Поділіться своїми ідеями та приєднуйтесь до руху за здоров'я у сільській місцевості у розділі коментарів нижче. Перший україномовний інтернет-портал «Все про життя в селі» Village Life. Тут ви знайдете безліч корисних статей про заміське життя і не тільки. Ділимося актуальними новинами з сільської глибинки, розповідаємо про сільське життя, кухню, розвиток села, екотуризм, сільський туризм та інше. Заходьте до нас, у нас завжди цікаво. Також зберігайте наш сайт в закладки, підписуйтесь на наші соціальні мережі та ми будемо вдячні за маленький донат, так як розвиваємо наш проєкт самі власними силами. Дякую.